Окей, супер, тоді я починаю. Тема моєї презентації HipChat Bot. Насправді це був один з проєктів, який ми робили для HipChat. Це був прототип, і ідея була в тому, щоб розробити щось типу бота для їхнього чату, який допоможе в спілкуванні development team. Протягом своєї презентації я хочу коротко розказати про перше, для чого ми це робили, яка мета цього боту, що він може робити, що він може, які питання він може відповідати, чи він взагалі може допомагати чи він може допомагати в спілкуванні девелоперам. І друге, я хочу пройтись по підходах, фактично, як це було реалізовано, які бібліотеки, які технології були для цього використані, і в якій формі воно фактично функціонує, яка архітектура цього всього механізму. Не знаю, на жаль, про подальшу долю бота, тому що я десь покинув проект 3 місяці тому, і наскільки я знаю, його ще доробляли, тому сподіваюся, десь планується впровадження. На той момент, коли я не працював, це було у вигляді прототипу. Насправді, HipChat-бот він тільки так називається, це не є повноцінний бот, це є механізм, мета якого в першу чергу було фактично рекомендувати людям, які переписуються в чатах, статті, які їм, можливо, було б цікаво прочитати. Це статті з сфери технічної, сфери того, що вони обговорюють, Stack Overflow. Тобто, фактично, якщо подивитися на цю картинку, яка зараз є на слайді, це приклад того, як фактично прототип працював, чи як би мала наша програмка працювати. Це є ведеться йде якесь обговорення якоїсь тематики, і бот сам знаходить тему, сам пробує зрозуміти, про що йдеться, в чому питання виникають, і порекомендувати певні статті, які би, можливо, було цікаво людям, які переписуються, почитати. Насправді, зразу почну теж з челенджів, які були в цьому проєкті. Ми працювали над розробкою цього бота, ми повністю починали з нуля, тобто ми самі будували механізм і моделі, які навчали на основі тексту. Тобто, перша задача це було зібрати великий масив даних, з яким можна було працювати, які використовувати для видання тих рекомендацій. Відповідно, треба зрозуміти ті дані, треба зрозуміти зв'язок між словами, тобто це все в області машин лернінгу. Щодо технологій, в першу чергу це є natural language processing, це як певний розділ та data science, тобто який передбачає розуміння тексту з використанням математичних механізмів. Це є певні word-to-vec, doc-to-vec моделі, які були заложені в сам алгоритм розпізнавання того тексту. Ми використовували Spark для препроцесингу того тексту і для його токенізації, тобто фактично побудови певної якоїсь нормальної форми речень, слів, вхід маючи якийсь неструктурований текст, на виході хотілося мати його розбитим по словах, по реченнях, відкинувши певні слова, які нічим не допоможуть моделі зрозуміти текст і так далі. Це є Python, певні Python. Сам механізм був написаний, сам алгоритм був написаний на Python, тобто певні бібліотеки використовувалися для самого розуміння того тексту. Ну і MongoDB ми сторили фактично самі ті статті, і в нормалізованій формі ми цього всього сторінгу використовували Mongo. Починалося сам прототип з ідеї того, що ми хочемо рекомендувати юзерам статтю для прочитання з загально таких першу чергу бізнес, другу технічних статей. Тобто, наприклад, там переписується про якісь речі, і ми хочемо порекомендувати, яку би статтю було цікаво прочитати, не вдаючись в деталі. Чи це є там певна проблема з інсталяцією Python, чи ще з чимось, а наприклад, в загальному змісті, та? Тобто якийсь такий загальний бізнес, а потім вже технічні статті. Але потім ми переключилися на декілька функціоналів, які ми додавали. Тобто, з одного боку, як на виході, що наш бот вміє чи вмів робити. Тобто, перше, це є
він міг відповідати на питання, знову ж таки в формі силок на статті. Тобто ми його можемо так дуже подібно до того, як функціонує Google, тільки тут перевага в тому, що ми тільки використовуємо певні зазначені джерела інформації. Та? Ми не використовуємо весь контент, ми відсіємо частину, яка нам не потрібна, і ми шукаємо тільки в тих джерелах, які ми використали для аналізу. А друга річ це була. Ми це робили для хіп-чату, і, тобто для конференц-документації. Ідея була проструктуризувати всю їхню документацію, тобто, щоб мати якось погрупувати документи, або коли там щось читаєш, то читаєш якісь певні документи, можеш знайти подібні до нього. Так? І друге застосування цього алгоритму це було якраз пошук тих подібних статей. І третє це є. Фактично читання самої чат-переписки і на основі того, знову ж таки, рекомендація, що ж почитати. От. Це є, до речі, приклад того, як, наприклад, бот міг, згодовуючи йому статтю про Artificial Intelligence і кібератаки, навхідаючи, так, сам текст. На виході, що бот міг рекомендувати подібне, це є, знову ж таки, статті, які були релевантні до тих двох тематик. Тобто, ми не акцентувалися на якесь таке деталізоване розуміння в тому плані, а не якесь таке узагальне. Тобто ми знаємо, що це є machine learning, artificial intelligence, ми знаємо, що це є cyber security, і фактично статті, які рекомендувала система, були релевантні до тих двох глобальних топіків. От. Для кого це робилось? Типу, в першу чергу, той HipChatbot це мав працювати для development team, для R&D team, які працюють над розробкою певних продуктів і фактично переписуються в чаті на певні питання. Тобто це сама ідея – це рекомендувати технічний контент. Яку інформацію які тексти ми використовували, це були Stack Overflow, це була куча джерел інформації з бізнес-технічної літератури, повністю весь конфлюенс документації і так далі. От, почну тепер трошки так про алгоритм, типу, і сам підхід, який був використаний. Насправді, чому важко зрозуміти цей текст і в чому сама складність? Та? Чому важко екстрактувати рекомендації на основі цієї ж переписки? В першу чергу, тому що це одна з, наприклад, з тих проблем, які у нас виникали, то що люди дуже швидко можуть переключатися на різні тематики. Тобто вони можуть паралельно переписуватись про одну річ, через декілька повідомлень вже починають про щось інше писати. І в таких випадках, відповідно, якщо ми будемо згодовувати це все алгоритму, то алгоритм буде щоб пробувати щось шукати так, подібне і на одне, і на друге, і на третє, і в кінці кінців знайде щось таке, що. Та воно мапиться і на то, але нам це зовсім не цікаво. Тобто це була перша проблема. Інша проблема в тому, що люди переписуються, вони використовують сленгову мову, вони використовують різні технічні терміни, поняття, які релевантні від мов програмування до data science. Та? І в такому випадку, наприклад, якщо використовувати стандартні якісь словники, то тих термінів просто немає в тих словниках. От, це такі дві речі, з якими ми стикнулися, з якими довелося боротися. Про підходи, які можна використовувати для таких моделей, для таких тасок. Насправді, ще в 90-х роках академія і ресерчери, і лінгвістичні програмісти, математики, вони побудували такі словники WordNet або ConceptNet. Це є фактично словники слів англійської мови, які містять онтологію всіх слів. Ну, відомих на даний час часто використованих слів. Тобто вони містять такі речі, як синоніми, антоніми, вони містять дерева зв'язків між словами і так далі. І це досить хороша система, тільки у нас воно зовсім не працювало, тому що ці словники не містять ніяких понять релевантних до доменних знань, до доменних речей до програмування, до мов програмування, до речей, з якими ми працювали. Тобто якісь самих концептуальних слів, які нам було важливо розуміти, ці словники не містять. Тому
варіант їх використовувати зразу ж фактично впав. Більш того, вони також не містять ніяких сленгових слів, тобто там якихось скорочення Natural Language Processing та NLP чи інші речі, вони такого нічого не містять, і відповідно використання їх дозволяло якось знайти структуру речень, зрозуміти це речення, про що йшлося, що там підмін, що присудок, але саме розуміння, що ж цей підмін за собою несе, не давало ніякого. От, інша проблема в тому, що це і суто word-based словники, і основний концепт йде на словах, та? І всі зв'язки побудовані між словами, немає таких понять, як фраз, коли, наприклад, там, cyber security або там artificial intelligence варто враховувати як фразу, не як окремі слова. Ці словники є суто англійськими, і відповідно якось адаптувати підхід, який використовується для побудови моделі на інакші мови ніяк не можна з використанням таких підходів. Це теж був великий мінус. Ну і знову ж таки, ці словники вже на початку 21 століття, та 2005-2006 рік, коли почалися з'являтися нові підходи, про них просто почали забувати, їх як для аналізу тексту, їх вже все рідше і рідше починають використовувати, відповідно, вони ніким не майтеняться і не додаються нових слів, які весь час поповнюють словник англійської мови. Другий підхід, це є підхід, який ми фактично використали, це є підхід, який побудований на тому, щоб спробувати самому фактично вивчити цю онтологію слів, щоб маючи якийсь текст, маючи алгоритм, побудувати систему, яка якраз цю онтологію побудує. От, тобто, таким підходом можна опрацювати велику кількість інформації. Такий підхід, він не прив'язується до певної мови, тому що можна на вхід алгоритму подати тексти будь-якої мови. Такий підхід ніяк не прив'язується до експерта, тому що можна подати, наприклад, там, дати на вхід алгоритму, дати якусь книжку там, з біології, термінології біології, та, і алгоритм сам вивчить, які слова тут є синоніми, які слова за одне говорять, які за інше. От, недоліки такого підходу, точніше не недоліки, а в такій собі, тобто складніші речі, на які варто звернути увагу, це є, перше, це є, а ми мусимо, щоб побудувати хорошу модель, ми мусимо дати на вхід велику кількість інформації, та? Тому що різні слова в різних контекстах, вони мають різне значення, і треба побудувати таку модель, яка дозволить фактично ті всі значення врахувати. І знову ж таки, на вхід ми подаємо неструктуровані дані, тобто це є unsupervised підхід. Дані, які ми використали для нашого проєкту, для побудови моделі, це є дані, як я вже зазначав, зі Stack Overflow, а це є дані, таких три гілки виділено, так, Stack Overflow, тобто ми завантажили повністю весь Stack Overflow, здається, не з самого початку, 2013 року, ми завантажили всі Developers News, що у нас є з різних ресурсів, і також різні General News, які поєднували технології, software і бізнес тематики. От, на виході у нас вийшло більше 40 їх тексту і більше 10 мільйонів статей. Про підхід, який ми використали для побудови самої онтології слів і для побудови розуміння слів. Це є підхід, який в Data Science називається Word Embeddings або Word Representation. Тобто, фактично модель, якою ми хочемо побудувати кожному слову, дати співставити якийсь вектор певної довжини чисел, так? І відповідно потім вже працювати з векторами. Тобто, якщо ми слова у нас подібні за розумінням, так, тоді вектори в нас є близькі. І таким чином ми можемо чітко переключитися на математичне представлення слів, що полегшує нашу задачу. Word2Vec – це є один з підходів, що Word Embedding – це є модель, яка і дозволяє побудувати репрезентацію слів у вигляді векторів. Модель була запропонована ще Google
2009 році. І це є такий собі unsupervised підхід. Ну, як думаю, всі добре знають, є або не знають, є data science, machine learning є unsupervised і supervised моделі. Тобто supervised — це коли ми пробуємо щось нашу систему навчити, маючи вже певні мітки, та, маючи інформацію про те, що у нас мало би бути. Тобто ми попробуємо класифікувати картинки, тобто знаючи, що ті картинки є машинки, ті картинки є не машинки, ми пробуємо їх класифікувати. Unsupervised підходи, вони навпаки, на виході ми не знаємо, що ми маємо отримати. Тобто ми хочемо розбити якось, знайти якусь структуру даних, маючи просто дані, маючи ніяких міток. От. І Word2Vec є прикладом unsupervised підходу. Тобто нам на вхід сам алгоритм дозволяє подавати суто текст, великий масив тексту, і він не має ніякої інформації, що які слова є подібні, які слова є різні, він алгоритм сам вивчає якраз онтологію тих слів. От, алгоритм працює у формі сітки з двома прихованими слоями, тобто це досить проста архітектура і досить швидко він вчиться. От, також реалізація цього алгоритму є на різних парку, є на Python-івські бібліотеки мають. Ну, ми пробували різні використовувати різні бібліотеки для побудови самої моделі. Найбільше нам сподобалася бібліотека Python-івська, яка досить чітко, швидко будувала сама фічі слів, тобто досить легко і зручно було з нею працювати. Тобто, що алгоритм робить? Алгоритм, як я вже зазначав, він пробує побудувати кожному слову співставлення дати певний вектор слів. І відповідно у нас кожне слово перетворюється, наприклад, в 100-елементний вектор чисел. Так? І після того ми починаємо тут працювати з векторами. І сама ця онтологія будується таким чином, що слова, які вживаються в одному контексті, вони на виході маємо вектори, які є подібні. Тобто є різні підходи, як знайти подібні вектори, за посінісної подібності, вклідової відстані, так? І якщо в нас буде, якщо ми будемо мати слова, наприклад, supervised і unsupervised, ці два слова, вони вживаються, скажімо так, в одному контексті дуже часто, то вони за нашою моделлю будуть дуже подібні. От, це є один такий, одна така річ, яку треба, на яку треба зважати, будуючи таку модель. Тобто ми отримуємо слова, які є подібні за векторами, вони не є синонімами. Вони в тому числі не тільки синонімами, вони можуть бути і антонімами, але ці слова вживаються в одному контексті. От, наприклад, для побудови алгоритму все, що нам треба, це треба масив тексту. Нам треба зазначити, скільки ми хочемо, яку ми хочемо репрезентацію слова мати, тобто вектор, якої довжини в нас буде. Так? Ми хочемо, ну, слова, які не часто дуже вживаються текстом, напевно, варто відсіяти, тому що до них у нас можуть бути помилки. Ну і Windows — це є фактично, весь текст ділиться на такі слайси по 5 чи по 10 слів, які почергово будуть подаватися нам саму сітку, і з допомогою яких ми будемо вивчати фактично цю онтологію слів, репрезентацію слів. Ну і відповідно тут ми можемо подавати різні комбінації параметрів, та, чи vector size, чи mean frequency, чи window. І так, знову ж таки, питання, яке завжди, як затюнити модель, як знайти найкращу комбінацію, тобто це питання, яке завжди стоїть, та, в machine learning. Для цього ми побудували певні словники з різними тематиками і з термінами певних окремих доменів. Та, і на основі тих словників перевіряли, як працює Word2Vec. Тобто, якщо у нас є, наприклад, словники одного домену, то ми очікуємо, що слова будуть в розрізі цього словника будуть подібні. Так? Якщо у нас є словники різних доменів, ми очікуємо, що слова в розрізі тих доменів, якщо порівняти слова з одного домену і з іншого домену, міра подібності буде більша, ніж всередині одного словника. Ну, таким чином ми знайшли там певну комбінацію параметрів, яка повертала найкращу нашу модель. На виході ми мали 140 тисяч слів. От. Далі, що з тим всім робити? Маємо ми слова, маємо їхній мапінг на певні вектори чисел. І тут задача стоїть, як нам
з цього будувати наші рекомендації чи розпізнавати текст, який у нас є в чатах, повертати певні, певні рекомендації, що ще, наприклад, почитати там. Тут теж дуже багато підходів. Три з них ми спробували, які можна було задіяти з подальшим аналізом слів. Перший – це такий, ми його назвали baseline. Що ми зробили? У нас є, наприклад, кусок чату, де є переписка. Вибрали ми з цієї переписки найбільш важливіші слова. Повідкидали слова, які загального розуміння, слова типу «зе», «ін» і так далі, які нічого не давали. А із найбільш важливіших слів, взявши їхню репрезентацію в формі векторів, ми усередили ті всі вектори, і цей абзац, цей кусок переписки визначили як просто один вектор. Просто усереднюючи їхні всі вектори всіх слів. Це перший підхід, back of concept підхід, це трошки складніший варіант, як представити кусок переписки. Його ідея полягала в тому, щоб взяти слова, знову ж таки взяти важливі тільки слова з переписки. Ті слова, ну, спершу взагалі, тут ще був один препроцесинг степ, який передбачав, що нам треба не препроцесинг степ, а степ навчання моделі, який передбачав, що ми маємо наших 140 тисяч слів, і ми маємо їхні вектори. І за допомогою тих векторів ми ці слова кластеризуємо, тобто розбиваємо на певні групки. І відповідно в кожній групці ми отримуємо слова, які є, які відповідають за один концепт. Тобто слова, які будуть розказувати про machine learning, слова, які будуть розказувати про слова, які загального розуміння, слова, які будуть про Java, тобто розбити всі слова на концепти. І потім вже дивитись параграф і мапити слова на концепти і використовувати ті концепти. Тобто ми знаємо, що у нас є там три слова з концепту одного, два слова з концепту іншого, і таким чином представляти кусок переписки. Ну і третій підхід — це вже такий extension word to web, це коли прям модель будується і на вхід подаючи кусок тексту, кусок переписки, ми отримуємо зразу вектор певної довжини, який відповідає за весь цей текст. От, це як результат того, що утворився. Зараз спробую пояснити, за що він відповідає, що він показує. Тут у нас є, тобто, крім того, що ми завантажили весь Stack Overflow зі статтями, ми завантажили до тих статей теги. І ми пробували порівняти якось, що ж ми маємо з подібності наших статей на рівні репрезентації Word to Vec і порівнюючи теги, тобто по осі X ми бачимо перетин тег, тобто якщо у нас є 4, то відповідно дві статті мають 4 спільних теги, так? Якщо у нас є там 0, значить дві статті не мають взагалі спільних тегів. А це є репрезентація фактично box-plot, це розподіл подібності і, ну, варто, напевно, на першу чергу звернути увагу, просто це є медіана, таке середнє значення по подібності між такими статтями. От, і подивимося, що відбувається в різних підходах. Якщо взяти бейслайн, це відсітка, коли ми просто усереднюємо слова, що ми маємо. Якщо в статті в нас є, взагалі немає спільних тегів, ми маємо там значення в середньому 0,5. Тобто ми бачимо, чим більше статей мають спільних тегів, тим подібність є фактично вищою. І це хороший результат, бо це те, чого ми хотіли досягнути. Тобто нам хотіло якось математичним варіантом пробувати подібні статті виражати, знайти оцю подібність, варіант подібності між статтями, який я показував, як на як ми можемо представити статтю, щоб знайти подібну. Я говорю статтю, це може бути кусок переписки, це може бути просто сам хедер статті. От тут tag back of concept дуже непогано працює, тобто тут навіть більше таке йде зростання, doc to vec варіант. Третій у нас взагалі погано спрацював, і там фактично не було різниці. Тому ми відкинули його на даний момент. От, тут було порівняння статті зі статтею. Тут є трошки інакше порівняння. Тут порівняння є хедер зі статтею. Це в нас моделює ситуацію, коли ми питаємося бота, наприклад, задаємо йому одне питання та в декількох словах, і очікуємо, що у нас буде на виході. Тобто в такому варіанті back of concept спрацював не дуже, тому що з хедера важко дізнатися, типу, концепт, так? Коли ми маємо весь текст, маємо трохи більший текст, ми можемо концепт. Коли хедер у нас може бути буквально три слова, то
важко підлити до чого теж концепт подібний. Тому бейслайн набагато краще в цьому випадку працював, нічим не гірше, ніж коли ми порівнювали самі статті. От. Тобто, до чого ми зараз дійшли? Ми дійшли до того, що ми маємо модель, яка, даючи на вхід якої певну інформацію, статтю, кусок переписки, питання, просто то одне речення, повертає нам вектор певної довжини. В нашому випадку це, здається, було 300 елементів, тобто вектор, 300-елементний вектор, який ми в подальшому використовуємо для пошуку. Чого ж порекомендувати? Що ж все-таки порекомендувати? Перед тим, я розказував, ми завантажили велику кількість статей, і всі ті статті, прогнавши через алгоритм, ми отримали репрезентацію кожної статті у вигляді вектора. Так? І, наприклад, у нас була вимога, що ми маємо шукати, що ж це ж порекомендувати серед контенту не старішого, чи то 3 місяців, чи 3 місяці, здається. І цих 3 місяці це було приблизно кілька сотень статей, кілька сотень тисяч статей, 200 чи 200, в розрізі 200 тисяч статей. От, і відповідно тих 200 тисяч статей ми переганяємо у вигляд. Це були статті зі Stack Overflow, зі всього, що я зазначав, ми переганяємо у вигляд векторів. І це все сторимо. І наступна задача, тобто на вхід, маючи, наприклад, кусок переписки, ми пробуємо знайти, що ж нам порекомендувати серед тих 300 тисяч статей, щоб юзерам було цікаво почитати. Тобто ми маємо один вектор, нам треба знайти найбільш подібніші серед інших 300 тисяч. От. І тут знову ж таки з'явилася маленька проблема, тому що шукати подібність, тобто знайти найближчих сусідів, так як Data Science називається, тобто знайти найбільш подібні серед 300 тисяч, це є досить таки часто чисто затратна задача. Тобто, якщо це робити так в лоб, перераховуючи подібність нашої квері до всіх 300 тисяч інших статей. І тут ми використали ще один алгоритм для швидкого пошуку CNOI. Це алгоритм, який був придуманий дата-сайентістом зі Spotify. Дуже класний підхід, який дозволяє робити цей пошук в мілісекунди. Тобто він функціонує на основі побудови сету дерев, і він фактично по деревах шукає. Це є рандомні дерева, які розділяють всю область на маленькі частинки. Він шукає фактично, яка область нам цікава, і з тої області потім вже робить тільки порівняння з тої області. Тобто цей алгоритм, якщо робити повне порівняння, ми можемо отримувати більш точні результати, але ця маленький приріст точності, він не допоможе нам, він не вартий тих часових затрат, бо воно і працює в мілісекунди, і це йде просто пошук фактично по індексованій табличці, який моментально повертає результати. От, і останній степ такої програмки, такого бішка, це було, як я зазначав, наші вектори, які оприділяли нашу фактично статтю чи квері у вигляді куску переписки, вони були вбудовані за допомогою Word2Vec. Word2Vec він не деталізує, та? Тобто він шукає концепти і він шукає для нього Java, у нього там supervised і unsupervised, це приблизно однакові слова, що в концепті Data Science це різні підходи. Та? Тому після застосування ще пошуку найближчих сусідів серед всього сету документів, всього сету статей, які ми мали, ми ще робили певний пост-ордеринг вже фактично тільки на слова. Ми перепроцесили слова, шукали стест-темили слова, шукали за TF-IDF слова маючи, ми шукали слова, які за IDF, ми шукали слова, які фактично мали би відповідати за концепти. І на основі тих слів ми вже, дивлячись наперед на тих слів, ми вже пересортовували результат, щоб отримати на виході не тільки результат, який є фактично концептуально близька стаття, але й щоб попадати. Тобто, якщо люди вже пишуть про Python і про конкретну проблему, щоб попадати в ту конкретну проблему, а не вертати результат, який є просто стаття про Python загалом. От. Ну, це приклад, як воно працювало, тобто тут нічого
такого, от, якщо ми маємо query і в нас є такі слова, ківорди, то ці ківорди будуть подібні до нашого першого першого речення, коли у нас є перетин, так, кількох слів. 80% слів не буде подібно до другого речення, коли в нас ківорди взагалі практично не співпадають. От, і така собі архітектура цього всього, як воно функціонувало, тобто так, щоб якось обгорнути це все в загальне бачення, там ми, маючи ресурси, була написана пішка, яка фактично їхні data collection пішки використовуючи, ми завантажували з них всі дані, ми їх процесили, будували language модель, і маючи language модель, ми сторили, наприклад, останніх три місяці статей в MongoDB, і тут вже очікуючи query від користувача, а тобто, знову ж таки, як, це могло бути кусок переписки, це могло бути питання, ми проганяли її в search і шукали, якщо ми знаходили щось достатньо подібне, тобто були трешхолди, ми йому повертали результат. От. Після, там, наприклад, тиждень пофункціонували, ми апдейтували наш storage даних, тобто там старі статті відкидалися, додавалися нові статті, переіндексовувалась табличка для пошуку через ZNOI, і знову і таким чином воно функціонувало. От, тут є приклад того, що алгоритм повертає, якщо йому подати на вхід певний контент. Ну, тобто ми можемо подивитися, наприклад, це є варіант, коли ми, ну, це варіант для кластеризації статей, для поділу документації, коли на вхід, маючи статтю, ми хочемо знайти подібну статтю. Та? От, я вже показував, тобто, коли ми говоримо Artificial Intelligence System Predict Cyber Text Using Human Input, ну, тобто, щоб було зрозуміло, то на вхід використовувався, ну, тобто, там, до заголовку ніяк не зазначалось навіть, що це заголовок, то просто все перетворювалося в текст, і це все одним таким чанком кидалось на саму модель. От, і ми маємо, що ми маємо на виході. Та? Найбільш подібніше це було Cyber Security, потім теж були статті про Machine Learning, Cyber Security, Machine Learning, Java, Failure to Handle Big Data, ну, тобто речі, які досить подібні по контенту. Інший варіант – це коли ми чат беремо, ми беремо кусок чат-переписки, от, і стараючи її зрозуміти, повертаємо певні, теж певні, це зі Stack Overflow, здається, певні рекомендації статей, які можуть цікаво, які варто почитати, які можуть відповісти на питання. І це є останній варіант, коли у нас є просто питання, юзер захотів боту безпосередньо задати питання. І, тобто це працює, як я казав, подібно до того, як працює Google. Простіше насправді, ніж працює Google, але тільки з обмеженим сетом документів для пошуку. Ну, це приклад простого питання, яке можна задати. І в нас є результат з Stack Overflow. От, це так, з мого боку, це все. Це я коротко розказав про те, як алгоритм був реалізований, на основі чого він був реалізований, функціонує. От, якщо є питання, буду радий відповісти. Ні, на питання як такої нема. Тобто, в мене якраз був коментар, але ти якраз закінчив свою доповідь саме моїм коментарем про це, що це дуже схоже на пошук, але пошук такий по обмеженим об'ємам даних. Просто, ну, це тоді не дуже схоже на саме чат-бот, тобто це дійсно схоже на пошук, але, ну, дуже цікаво. І ті механізми, які ви застосували з векторами, ну, для мене взагалі було цікаво, тому що я дещо подібним займався ще в університеті, і там були на проєктах подібні, але не настільки складні задачі. От, тому було цікаво почути. А взагалі можна буде десь більш детально почитати, може, десь на конференції в нас про цей проєкт? Чи є доступ до цієї інформації? Це я можу дізнатися, тому що це був Space Conference, не впевнений, що нашого, де була вся інформація, але я про це дізнаюся, я вже... У нас буде пост на конференції нашому, та, і там зазначу, що будуть ресурси, де ти можеш почитати.
От, Дуже але дякую. там, можливо, навіть ще раниться десь на наших внутрішніх машинах демо, де можна саме попробувати покористуватися цією алгоритмом. Тобто, якщо це буде, то я обов'язково додам інформацію до цього. Ну то супер, тому що тут якраз ви перероблювали тексти і такий великий об'єм інформації вектори, а у нас там задачка була дещо схожа, але там от якраз подібності треба шукати на самих даних. Тобто там набори даних є, і треба шукати подібності і відповідності до цього видавати. Тобто, можливо, я якось зможу щось звідти для себе взяти. Текстових даних? Не текстові дані, там числові дані, тобто там є критерії, параметри і значення цих параметрів, і є результат. І мені і треба знаходити, якщо нові параметри мають дещо подібні, але схожі дані, чи то треба ну, типу спрогнозувати, що ви, можливо, будете мати такий результат, як ми мали попередньо. От. Але там складність не в тому, що це важливо робити саме для набору даних, тобто не для якихось там змінних на вході. Я зрозумів. Ну, Тому тобто... якось треба теж, ну не знаю, можливо, вектори, можливо, ще щось. Якось треба інтерпретувати. Ну, тут треба дивитися детальніше до задачки, ну, тобто тут хіба міг допомогти АНО, який дозволяє швидко робити пошук. Ну, я так розумію, да, він ніби як індекс на базі працює. Тобто Ну, індексує. це не суто на індексній базі, це і суто на деревах, які фактично Так, ну розділяють так, ці дані на. а наші ну, звичайні індекси це ж є дерева, тобто структура та сама. Тобто тут він робить щось подібне до звичайних індексів. Так, тільки він розділяє не на основі Даних, а на основі подібностей, да? даних розділяє ці дерева, тобто на основі самих даних, ті дерева і ті групки будує. Тобто. Ясно. Дуже дякую, Тарас. Будь ласка.